Тож на календарі вівторок, тиждень трудовий вже у розпалі, а ми вже плануємо плани на відпочинок. Тож і вже скоро у Києві стартує фестиваль урбаністичних культур. І зараз ми поговоримо з організаторами заходу фестивалю «Безмежність вулиць», саме Станіслав Світлицький та Вікторія Шевц. Добрий ранок. Доброго ранку. Сьогодні, ну, спочатку вас зі святом. Сьогодні Міжнародний день сім'ї. Чи відзначаєте ви якось це свято? Відзначаємо, але не вранці. Не вранці. Сьогодні уранці ми будемо розмовляти про фестиваль і про те, як можна відсвяткувати його сім'єю, так? Скажіть, не тільки сім'єю. А не тільки сім'єю. Розповідайте, так. Хто може долучитися до вашого фестивалю? Це кого запрошуєте? Афіша у нас. Так, ви принесли афішу. Так, так. Три афіші. Дивіться. І просто можна десь на каналі повісити. Так, так. Ми вам їх залишимо. Чотири афіші. Вони у нас з'являються, як це магія. Так, афіш у нас насправді більше на кожен вид спорту, який буде представлений на фестивалі, тому що у нас буде представлено сім дисциплін. Які саме? Це те, на чому молодь і діти проводять свій час, катаються на велосипедах, це BMX, на роліках, на скейті, грають м'яч баскетбольний, футбольний, займаються на турніках. Це ті сім дисциплін, які... Скажіть, а буде у вас спіннер-фест? Ну, там, щоб спінери крутили, ні? Це, Слава, це вже не модно. Це молодь. Щоб ти зрозумів взагалі, що у нас буде зараз відбуватися. Крім афіші, є ще ролик, тож давайте подивимося. Чого нудьгуєш, хлопчик? Я? Саме ти. Ідемо, покажу щось цікаве. Сюди краще дивись. Що йдем? Куди? Сюди. 19 травня. Арка дружби народів. Стрітбол, BMX, скейтбординг, воркаут, брейкінг, ролерблейдинг, футбольний фристайл. Фестиваль Urban Культур «Безмежність вулиць». Скажи, Дім, ну що, йдемо? Куди? Я куди? Сюди! Є! Майже вдалося, майже вдалося. Скажіть, а взагалі, чия це ідея організувати такий фестиваль? Це ініціатива, є таке комунальне підприємство «Київський молодіжний центр». До речі, великий привіт Ані Куценко, керівнику. Ми познайомились, ми – це представники найбільш активних вуличних культур, познайомились у Харкові на другому форумі вуличних культур. І Аня запропонувала нам провести такий фестиваль. Чи варто туди йти усією сім'єю? Тобто і діти, і дорослі, усі знайдуть собі якісь розваги? Скажімо. Звичайно, варто, тому що взагалі наша цільова – це підлітки, це ті, хто ще не визначився, чим хоче займатися. Тобто така ярмарка вуличних культур. Ми хочемо показати всю привабливість і всю крутість саме цих культур, цих напрямків. А для батьків буде багато шоу. І також день фестивалю закінчиться концертом нашого великого друга Саші Ярмака. А чи є у вас улюблені напрямки? Звичайно, це баскетбол. Баскетбол. А також граєте баскетбол? Так. О, круто. А є жіноча команда у вас там, яка буде грати? Багато, багато жіночих команд. А є, так? Так. Це вже не новина, це так? Ну, у нас взагалі всі хлопці та дівчата, котрі об'єдналися в рамках фестивалю, є організаторами
може сказати, провідними організаторами у своїх дисциплінах, у своїх культурах на протязі десь 10-12 років. Тобто... Це є унікальністю фестивалю, тому що це не івент комерційний, а його роблять люди, які безпосередньо займаються в цих культурах, і вони безпосередньо є організаторами цих напрямків в цьому фестивалі. Чи можна буде там навчитися якимось з цих напрямів? Ну, я, наприклад, вже можу ось так розкрити афішу. Це вже це більше просто спостерігати, як це роблять інші. Ні, інтерактив, звичайно, інтерактив, звичайно, буде. В нас буде декілька мастер-класів по напрямкам, тобто можна буде не тільки спостерігати. Тобто можеш спробувати якісь напрямки. Звичайно, так. Ну, просто Діана завжди хотіла займатися стріт-воркаутом. Так. Давайте, до речі, що таке стріт-воркаут? Тут багато таких, скажімо так, молодіжних слів. Давайте будемо розшифровувати. Стріт-воркаут – це що? Це займатися на турнику. Так, це вуличні тренування. Сам спитав, сам відповів. Вуличні тренування. Так, добре. BMX. Це велосипед? Велосипед. Специфічний такий. Ролер-блейдінг, як мікроблейдінг. Майже. Що перше, що друге, не зрозуміло. Так. Що таке ролер-блейдінг? Давай. Давай, ти зможеш. Ролер-блейдінг – це, ну, дослівно, це... ковзання на роликах, але то є набір, мабуть, набір та ціла дисципліна, вже, мабуть, відокремлена від роликів, у якій проходять змагання, може, трюкова дисципліна, якось так. Це як екстремальний вид ковзання на ролик? Ну, так, але ми намагаємось не використовувати слово «екстремальний», тому що воно таке дуже шаблонне. Так, більше нам ближче до душі урбан-культури або вуличні культури. Ну, урбан – це є вулична культура, так? Так, так. Зрозуміло. Далі, давай. Футбольний фристайл. Футбольний фристайл – це є м'яч. Так, є фристайл. І він, і ти дивишся, як ним хтось грає. Нормально, не як я. Хто буде представлений, як, ну, якщо ми почули, там, Ярмак? Хто, наприклад, буде у BMX? Якісь майстри всесвітньо відомі? У BMX будуть кращі спортсмени наші. От, зокрема, у вас на афіші Василь Лук'яненко. Це наш провідний атлет BMX. До речі, так можна ось це BMX. До речі, я його одразу впізнав. От. Оце BMX. Тобто це такий велосипед, на якому роблять трюки. Ви не подумайте, на будівлі, на даху ніхто не буде стрибати. Це все, ну... А може буде? Я дивлюсь так по посмішках, що буде. Так, стоп, щось мало яке буде? Мало ти знаєш, хлопець. Сказав, приходь на фестиваль і подивишся. Це буде для тебе сюрприз, Дмитро. Ти такого ще не бачив. Можливо, до речі, можливо, якісь сюрпризи будуть ще, про які ви зараз не хочете говорити? Будуть. Скажемо, що будуть сюрпризи, про які ми не будемо говорити. Ну, вони насправді, тому що зараз подивиться людина, захоче, наприклад, баскетбол 3 на 3. Всі бажаючі можуть зареєструватися в групі Facebook фестивалю по кожному напрямку. Є можливість взяти участь для всіх, тому що цей фестиваль є майданчиком для тих, хто хоче реалізувати свої здібності, хто тренується в цих напрямках. Вікторія, скажіть, а мені цікаво, як молодому батьку, з якого віку можливо прийти дитині, наприклад? З якого дитина може там віку вас займатися чимось? Брати участь. По віковій категорії ми не розмежовуємо, ми ставили за мету показати максимально явищне, ну, видовищність цих напрямків. Тому що в один день, в усій локації, на одному місці, на одному фестивалі, ми і вперше в Києві, ми хочемо показати максимально презентабельність цих культур. Щоб далі їх розвивати, щоб було продовження цього фестивалю. І це може вперше так, щоб самостійно ці культури вийшли з вулиць, вийшли з своїх майданчиків. Наприклад, дитина 4 роки. Може чимось у вас там займатися? 4 роки. А скільки років наймолодшому учаснику, хто може вразити? Зараз ми вам цього не можемо сказати, тому що реєстрація у нас триває, але в нас розмежування по віковій категорії не буде. Звичайно, що на дітей ми не розраховували. Тобто це там 12 років? Але в перспективі так. Спостерігати, тобто, вони можуть, а ось приймати саме участь, це вже коли буде там 10-12 років, так? Звичайно, але, наприклад, я можу сказати про нашого бібоя Картеріо, так. Бібой – це? Бібой – це… Хто танцює брейкданс. Так. Брейкданс. Це усі одразу зрозуміли. Бібой.
В нас є хлопчик, він у 8 років став переможцем Lille Battle Pro, це неофіційний чемпіонат світу з брейкдансу. Вау! Wow. 8 років. Тобто це вже у 8 років він вже переможець, а займатися він почав, ну, мабуть раніше. 8 років я дивився «Червону шапочку». І зараз я дивлюся. І зараз я теж дивлюся. А сьогодні Міжнародний день сім'ї, тому хочеться поговорити і про це. А які для вас взагалі основні сімейні цінності? Ну, я думаю, в сім'ї це турбота обов'язково. Коли люди один про одного турбуються, це і є прояв тої любові і тих взаємовідносин, які є. Це атмосфера, в якій живе сім'я. Тому що огірок, коли в розсол кидаєш, він стає солоним. Якщо атмосфера в сім'ї погана, то і результати цієї сім'ї, наслідки так можуть бути погані. То хочеться, щоб атмосфера була здорова, гармонійна, в любові, в злагоді у кожній родині. А для вас? Погоджуюсь. З усім погоджується. Це дуже добре. Добре, а як створити це? Створити атмосферу? Як створити? Ні, ми маємо на увазі атмосферу у сім'ї. Це зсередини виходить воно. Атмосфера виходить із внутрішньої. Гарний настрій. Так. Дарувати настрій гарний, дарувати увагу, доказувати це справами. Наприклад. Спільно займатися вуличними культурами. Спільно займатися тренуваннями. До речі, це дуже добре. Як це? Благоустроєм простору, в якому ви живете. Підтримувати своїх дітей. Підтримувати один одного в усьому. Підтримка дуже важлива. Вірити у всі справи, усі наміри, усе, що хочеться робити, і один одного підбудити. Дивіться, в мене є такий приклад. Ми нещодавно започаткували такий, можемо сказати, такий челендж, таке випробування для себе. Ми з Дмитром почали бігати кожного дня протягом вже 27 днів ми бігаємо. Потрібно місяць. І моя жінка також почала мене підтримувати і також почала бігати разом зі мною. Ну як, якщо він не буде бігати, наприклад, хоча б один день, $200 він повинен буде відправити на певний рахуночок. На певний рахунок. Але я скажу, що це є підтримка, коли ми один одного підтримуємо в якихось прагненнях, в якихось, може, хобі. Тобто проводити час, можливо, займатися різними речами. Наприклад, може кудись поїхати, можна в магазин разом поїхати, можна поїхати на Urban Fest разом з сім'єю. Можливо, там може є сімейні пари, які приймають участь. У вас є така дисципліна? Є навіть пари, котрі познайомились на наших змаганнях. О, клас! І утворили сім'ї. Так. Круто. Баскетболист та... І баскетболістка. Так. Тож побажайте щось нашим глядачам для того, щоб вони прийшли до нас, до нас на фестиваль. Ну, ми там, напевно, теж будемо. Так, ми тут теж будемо. Тому побажайте щось глядачам і запросіть ще раз на фестиваль. Ми покажемо. Так, 19 травня в центрі Києва під аркою Дружби народів відбудеться перший київський урбан-фестиваль вуличних культур «Безмежність вулиць». Це вперше сама молодь робить цей фестиваль для молоді. Це буде дуже видовищний фестиваль, і там місце є для кожного, для того, щоб подивитися найкращі трюки, як це робиться. Якщо у вас вік маленький і ще не можете бути учасником, також запрошуємо всіх взяти участь, зареєструватися, стати учасником фестивалю, прийти глядачами. І передислови. Так, я хочу сказати, що взагалі от цей момент, щоб батьки були, прониклися тими культурами, котрими займаються їх діти, це дуже важливий момент, і ми над цим працюємо постійно. Так, це дуже важливо, щоб не тільки діти займалися, але батьки були присутні на змаганнях, підтримували. І у суботу, я дуже сподіваюся, що буде не тільки багато наших безпосередніх учасників, але й батьків. Тобто це якраз і буде сімейне дозвілля таке. Ну що ж, дякуємо вам за таку цінну інформацію і за те, що підтримуєте День сім'ї, запрошуєте на фестиваль. Дійсно, приходьте всі разом зі своїми дітьми, обов'язково їх підтримуйте. У нас у гостях були організатори фестивалю «Безмежність вулиць» Станіслав Світлицький, Вікторія Шевц. Дякуємо вам.